Ужгород – перспективний футбольний клуб Закарпаття, створений у 2015 році на фоні вакууму після закриття ФК «Говерла». За цей час команда вигравала 2 рази чемпіонат Закарпаття, 2 рази отримала кубок. Далі зрозуміли, аби прогресувати, треба рухатися вперед. Заявили про себе у аматорському чемпіонаті і зараз виступають у 2-й лізі України. Наразі ФК «Ужгород» – це 50 футболістів з різних куточків краю. 20 з них у основній команді, решта – молоді гравці. Займаюся 7 років. Надіюсь, що все-таки це моє призвання. Усе свідоме життя, воно зв'язано з футболом. Всі моменти, скажімо так, більшість. Да? Тобто і я рад, що і далі можу насолоджуватись цим. Я тут вже 2,5 роки. І що радує команда з того часу, як я прийшов, да? І за ці там 3 роки, що вона вже з аматорського чемпіонату, 2-й ліга, вона прогресує. І бачимось, і гравці додають, да, і інфраструктура, і сам клуб. Тобто, бачимо, і клуб, і команда тільки росте. Почався займатися футболом з років 6. Мукачев, я сам родом з Мукачева. У 6 класі до Ужгороду. Перший професійний контракт мій був уже, коли мене запросили до Дубля, тоді ще Говерли. Тренуються футболісти на стадіоні «Авангард». У їх розпорядженні 3 натуральні поля. Центральне відповідає євростандартам. І штучне – одне із кращих в Україні. Кажуть, хороше поле – 10% успіху команди. Загалом матеріальна база – основа розвитку правильного футболу. Важливі також талановиті гравці та досвідчені професійні тренери. Ну, тут перший рік, іменно як головний тренер. А так, тренерська кар'єра досить така об'ємна, тому що я більше працював як тренер воротарів, але працював на більш вищому рівні. Тобто в Карпатах 8 років працював це, ми участвували і в Лізі Європи. Ну, останній сезон це був Шахтар Караганда, це теж команда з хорошими традиціями. Корні мої звідси, починав футбол звідси, великий час кар'єри тут провів як футболіст і на тренерську роботу теж тут перейшов. Тому для мене це все рідне. Політика клубу направлена на те, щоб розвивати наш закарпатський футбол, піднімати рівень закарпатських футболістів. ФК «Ужгород» – не тільки спортивний проєкт, а й соціальний та брендовий. Адже Закарпаття завжди славилося футбольними традиціями, а «Ужгород» – тим більше. Переконаний президент клубу, основна місія якого – популяризація здорового способу життя і футболу. А не займатися на Закарпатті футболом треба або дуже-дуже не любити спорт, або дуже-дуже і не любити Закарпаття. І тому, звичайно, є сама ситуація на Закарпатті. А рушійною силою є зараз я і декілька моїх однодумців. Мета клубу – підвищення у класі, але у професійному футболі без підтримки місцевої влади ніяк. Іван Дуран каже, на сьогодні ні міська, ні обласна рада ніякої допомоги не надають. На жаль, вона обмежується тільки тим, що ми тренуємося на муніципальному стадіоні, який практично содержиться за рахунок футбольного клубу «Ужгород» і за рахунок інших меценатів, а більше ніякої допомоги від них немає. Є якесь розуміння, якась підтримка, але для футболу це занадто мало. На кшталт «Ужгорода» підхопили хвилю популяризації футболу Перечин та Великий Березний. А от інші закарпатські міста, які колись мали достойні команди, що виступали на рівні області, такі як Мукачево, Свалява, Берегово, наразі пасуть задніх. Голова Закарпатської асоціації футболу каже, цьому є вагомі причини. Основна причина тут в місцевих елітах. Місцеві еліти, вони, ну, я би не сказав, що вони не підтримують, вони не розуміють важливість футболу як соціального явища і не тільки футболу. Якщо, наприклад, взяти за аналіз, то я би не сказав, що футболу не підтримують, а інші види спорту вони не підтримують. Вони не підтримують ніякі види спорту. І, звичайно, тут перше питання до місцевих еліт. А крім того, дуже багато, наприклад, по Мукачеву, я думаю, одне з основних питань – це, звичайно, це політичні інтриги, політичні перипетії, які не дозволяють Мукачеву рухатися вперед, тому що я рахую, що Мукачев заслуговує на те, щоб у них була команда високого рівня. І я багато разів про це говорив, що все-таки на Закарпатті центром футболу є саме Мукачев. Та й самі мукачевці переконані, вартують того, аби у місті був футбольний клуб, аби молодь мала можливість займатися спортом на полях не гірших, ніж в Ужгороді, а не тинятися вулицями чи киснути за комп'ютерами і гаджетами. Крім того, проведення змагань – це позитивні емоції і для вболівальників, врешті, організація, яких оживить життя у місті. На 3-4 голи відстаємо від міста Ужгорода щодо футбольного життя. Я дуже стурбований тим, так як я колись футбол грав, що сьогоднішня наша влада зовсім не переживає за спорт, а тим паче за футбол.
Я би хотів, щоб наші чиновники зібралися в один прекрасний автобус, приїхали в Ужгород, подивилися, як повинно організовуватися господарство для того, щоб був створений футбольний клуб і успішно грав. Варто сподіватися, футбольні клуби на зразок Ужгорода таки будуть у всіх містах Закарпаття, рівнятимуться на успіхи ужгородців, а згодом і конкурувати. А закарпатський футбол буде розвиватися і процвітати.